Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, перепрошуємо за вимушене перенесення аудиторії. І радий представити вам Ілларіона Євгеновича Томарова, керівника інтелектуальної практики Taylor Wessel, міжнародної компанії, колишній керівник практики фірми Eternal Law Київ, людина з дуже багатим практичним досвідом, креативністю і творчістю своїх професій. Дуже сподіваюся, що наша зустріч на захід пройде максимально невимушено, в теплій обстановці і дуже продуктивно. Прошу вітати нашого гостя і не соромитися ставити будь-які питання, адже саме для цього ми сьогодні зібралися. Дякую. Моя голова не догона не зручить в цьому випадку. Це я звичайно прикрив, що я щось готую, якусь презентацію, щось розказую. Ну і з цим пов'язані якісь питання. А тут нічого не треба готувати. Це якось так дивно. Ми йдемо по коридорі, як Мирослав. Поки у вас, можливо, ще немає питань, я хочу вам два слова сказати. Я думаю, треба з цього спочати наше спілкування. До речі, я ж вам представив Ілларіона Євгеновича, це, напевно, єдине місце, окрім піонерлагеря, де я був вважатим, де мене називали Ілларіон Євгенович. Ну, хоча я тільки закінчив магістратуру і прийшов викладати на кафедру цивільного права. У мене вже такий досвід, 5 років я викладав. Ніхто з вас цього не застав вже, тому це було в 12-му році я закінчив. То там називали його Ілларіон Євгенович. Це було дивно, бо я тільки що закінчив, а вони на пару років молодше мене. От, а взагалі я вам хочу зізнатися, що я трошки не справжній, от не такий трушний випускник ну, як ви любите. Ну, щоб вас не вводити в оману. Я в тільки магістратурі вчився. Тут я така люда. Я вчився в маленькому, нікому невідомому вузі Українська академія зовнішньої торгівлі, а в магістратуру на цивільне право ще в Кимові. Така між нами права. Ну, це не між нами, я це не приховую цей факт. Але просто, щоб розуміло, що я не трішні такі, що от прям екологічні права і земельне пройшов боєм. От така історія. І я вам хочу задати питання по цивільному і земельному праву. Задача. Готові? Ярослав, нас ви його позвали. Це ваша подбірка. Кажуть, що з цього починається задача в німецьких юридичних факультетах, задача з цивільного права. І що це яка задача? Слухайте уважно, німецька задача. Ну, ви її не вирішуєте по праву Німеччини. Ладно, я повирішую, ви знаєте. Тоді вирішуйте по праву України, добре? У нас є візмані ділянки, які належать ну, двом сусідам. Тобто ми межуємо тут зони, там якийсь є межа, і значить, заборчик якийсь там. І у одного на межі росте яблуня. Знаєте, де цю історію? А ті, хто знаєте, не вчить. Росте яблуня. А у іншого, прямо поряд, на його ділянці, росте тюльпан. Ну, ви здогадуєтесь, так? Да? Яблука падає на тюльпани, того шкода, що він вирощував тюльпани, він не може ними насолодитися, не може їх продати, не може щось зробити. Що треба? Зрізати яблуню. Чи ці частини, яка залазить на іншу ділянку, чи як? Тільки хто знає, як їх йде? Може, тюльпан, напевно, один ліц, можна пересадити, а так, як вже вичинені аспекти. Треба пересаджувати тюльпан. Ну, не шкодувати шкоду, що не спеціально збити. Ну, не до голова, як ви шкодуєте, пересаджувати тюльпан. Тобто він каже, що ваше яблуко падає на мій тюльпан. Ну, не тюльпан, не мої зміни. Звісно, це неможлива задача. Яблука дозрівають осінню, так? А тюльпани весною, там, можливо, літо, так? Тут розумієте? Тобто ти як почати юриста, треба почати логіку. Мені дуже подобається ця задача. Тому що я ну, завжди всі ловлю за неї. А ви самі там раз? Ну, так, молодець. Класно. Супер. Так. Ну, будемо вважати, що трошки цей міжнародний дайдер. Ви вже можете задати мені якісь питання, тому що у нас програма така, не я виступаю, так?
А я вам казав, я розумію. Я вам казав. От ми зараз таки, я почитав на курсі, у нас там викладачів сформувалися дві категоричні позиції. Тобто мені кажуть, що якщо ми досі не працюємо, це ми юристами, в принципі, своїм життям не стане. А інші кажуть, що освіта – це освіта, а робота – це робота. Треба завершити повноцінну освіту, тобі тільки допрацювати. Яка ваша була порада студентам бакалаврату або магістратури? Чи варто суміщати роботу в юриспруденції з навчанням, чи не варто це робити? Дякую. Слухайте, ну, дивіться, нас вам розділяє 10 років. Тобто, коли я був в цій ситуації, я не працював, і я комплексував через це, тому що декілька моїх однокурсників вкинули. Навіть не про четвертий курс кажу, а вже про магістратуру. Вони працювали. Вони працювали півдня, працювали в медичних фірмах. І я думав, вау, це круто, тому що вони молодці. І я десь я запізнююся. Десь я не встигаю, десь щось я пропускаю. От. Але, зрештою, з отриманням диплому, я одразу ж почав працювати в юридичній фірмі, і далі вже далі. І ну, я не побачив якоїсь проблеми з цим. Але це було десь трохи тому. В шостому році. Як зараз? Ну, юристи вже стається більше і більше. А робота не сказала, що стається більше і більше. Тут, знаєте, яка історія? Юристів все більше, а гарних юристів стільки. Небагато. Тому я сказав так, точно на 4-му курсі треба ще вчитися. Але як я вчитися? Ну, тобто дивитися на те, чим ви хочете займатися далі. Вибирати для себе якийсь напрямок, далі вже читати, що розкладається, основна робота. Ну, а в магістратурі, ну, напевно, можна вже розглядати варіант роботи на розташування, роботи на півдня. Тому що, ну, власне, на певній інституті ви вже попрацювали над Великовкою, і вона трошки на вас працює. Чи ще ні? Ні, я розумію, що все одно. Ну, ви ж Великовка нова, викладачі, ваше обличчя, ваше прізвище. Ну, воно ж десь, якщо ви ходили на пари, то десь можна. Не працюєте так. Можливо, так, я ще не знаю. Ну, точно буде значно легше знайти роботу, або навіть вона вже буде, якщо ви в магістратурі почнете або стажування, або роботу. Точно. Це буде легше. І на жаль, якби це не було прикладно, юрфак випускає не готовий для роботи студентів, тому якщо ви витратите цей час на підготовку себе до роботи, це буде конкурентна перевага точно. Тому, ну, на інструктурі, так, да, але на 4-му курсі – ні, ще вчіться. Ну, моя така відповідь, якщо конкретизувати. Але я на інструктурі працював. У мене була, ну, така доволі напружена період життя, там була воєнка по суботам, що ще було там, ще. Ну, давайте, два слова я вам скажу. Дивіться, я вчився, просто ви ж всі з першого курсу кинули, правильно? Я не всі, а хто з першого курсу? А з якого курсу? Майстер. А, тільки майстер. Добре. Ну, коротше, такі ж люди, як я, так? Ну, у вас дуже мало, а ті, хто з першого курсу. Дивіться, просто ви, студенти, кинули з першого курсу, ви не виглядаєте, як в інших курсах. Давайте два слова. Ні, одна ілюстрація. Я коли прийшов ну, виявили, що мені однокурсники, з якими я сидів за партою, читали Іоффе, Українського ветеранського, Покровського. Читали, що це пізніше. У мене півроку було просто шок і адаптація. Я не міг зрозуміти, як може бути такий сильний розрив між одним вузом, якому є юридична освіта, і іншим. Просто для мене це було дуже сильно. Ви вкинули, ну, вчитесь, думали, як хоч там зал, так. Є по-іншому не може і дуже сильно відрізнятися. І після перших, ну, тоді магістратура була півтора роки, два семестри, і один третій семестр, ну, магістратура.
другому студенті я вже адаптувався, все вже почав читати його фінансовий театр, і нормально робити. Це біда. Врешті на рівні був з своїми одногрупниками. Тому таке. І в мене не було б десь працювати. Да, якщо магістратура дозволить вам ваш режим цієї магістратури, да, я рекомендував. Стажування довготривало, не тиждень, не два тижні. Тиждень, два тижні це нічого не дасть. Тим більше півдня. Ну, якщо влітку можна. Давайте якісь питання, де я поговорю. Чому саме права інтелектуальної власності, і як це правда? Склалася доля? Точно, це буквально останні пару років, тому інтелектуалка, я розповім. Та склалася доля, чи це ваш власний вибір? Це не мій власний вибір, я не знав, чи що брати, де спеціалізуватися. А хтось моїм батькам сказав, ну, для мене мама юрист, і хтось їм сказав, що слухай, там така галузі крута, ніхто в ній не розбирається, вона перспективна, скажи сину, щоб він в ній розбирався. Мало звернув увагу на таке. Тоді взагалі було що почитати. Взагалі. Тоді інтернету нормально не було. Ну такий був, знаєте, який там пісню скаче 10 хвилин. 3 мегабайти через телефон. І знайти щось почитати нормально дуже важко. Тому ти щось якісь статті ж публікували, там, щось там почитав. Ну, я теж якось там. А тоді це було на рівні ще бакалаврату. Тобто я десь там по цьому право написав курсу по теми інтелектуальної власності. Ну таке, знаєте, як це? Накопірував, щось зробив, так, ну, я не розумів, що подобається, не подобається. А тоді прийшов в кіно вчитися. І далі з мене консультували на організації, каже, що я вам дуже рекомендую почитати статті Віктора Абрамовича Дозорцева. Тим, хто хоче там розбиратися інтелектуальної власності, рекомендую. Я так думаю, цікаво. І я знайшов цю книжку. Її буквально нещодавно видали. Він, це автор цивільного проєкту цивільного кодексу РФ, книга 4, інтелектуальні права. Він єдиний, його головна задумка була реалізована в цьому, тому там єдність термінології, ну, він зовсім не схожий на нашу кодифікацію, цей кодекс. І там його ідеї, вони були зібрані в його статті, зібрані в таку збірну статей і опубліковані. Я коли його прочитав, я зрозумів, що все, що я читав до цього, це було. І до мене дійшло вперше розуміння, що такі інтелектуальні права, і що мені це, ну, мене це зачепило, мені це подобається. От з вчителем Дозорцева. І я скажу, що деякі речі досі для мене, ну, які склалися в голові в розумінні IP, це те, що заклалося статті Дозорцева. До речі, мені в вільному доступі в інтернеті, ну, зараз. От. Тому, якщо вас цікавить IP, то я рекомендую почитати. Я скажу, що це не книга, яка там, ну, суцільна. Це статті, тому я ясно, що не повторю. Але, знаєте, тут якраз випадок, що можна повторити, і не є. А далі я почав працювати з цим, ну, в Німірові, зокрема, 7,5 років я працював головним юрисконсультом по інтелектуальним правам Німірова. Ну і все, нам далі така була цікава робота, вона кожного разу підкидала якісь нові завдання, нові цікаві питання, і це просто вже захопило, що... Коротше, все, я вже зрозумів, що це моє. Ну я думаю, що треба щось міняти. Ну, вже 12 років я цим займаюся, вже можна щось поміняти. Добре. Так, таке питання. Коли почали займатися IT-правом, чи вам потрібно було здобувати якісь технічні навички, чи ви юридичних навичок було достатньо, щоб опанувати цю категорію? Ні, я що не достатньо, щоб зрозуміти. Ну, наприклад, от ви бачите визначення у нас комп'ютерних програм в законі про авторське право, суміжні права. Щось з цього, щось зрозуміло? Нічого не зрозуміло. Ви далі, ну, ви кажете, вихідний код і об'єктний код. І що? І що? Ні, я що спочатку почитав статті юристів про те, що вони про це думають. Тоді статті не юристів, тобто програмістів, що це таке доступне, ну, не звичайно, так? Да? І десь воно зрозуміло, але я ніяк, ну, спеціально, ну, освіту не отримував в цьому плані, а просто, ну, самостійний. Ну, краще освіта – це самоосвіта. Тому самостійно, так, да? Порився по це і десь якесь розуміння наступило. А заклінуватися на
це там програмувати, чи запитати сайти, наскільки це потрібно, наскільки це, ну то, що це буде гарним бонусом, це зрозуміло, але чи зможе якийсь працювати в майбутньому, як ви вважаєте, без цих навичок? Да, я думаю, зможе. Все, якщо це буде юридична робота, якщо вона буде юридична робота, ні, ну дивіться. Наприклад, у вас є завдання скласти договір про передачу авторських прав або створення на замовлення сайту, розробка сайту. Що ви там вкажете? Вкажете, треба вихідний код сайту, там не вихідний код, там HTML код, а HTML код це не комп'ютерна програма. І ви там, ну, якісь такі базові, ви самі їх зможете зрозуміти, для цього не треба створювати. Або поговорити з айтішниками, які там, з сторони замовника, ваша клієнт, який вам трошки введе в курс, скаже, якщо це для вас нове і ну, простіше. Дивіться, завжди швидше і простіше спитати фахівця. Завжди. Але він повинен бути. І це, ну, я десь там з колегами по роботі говорив про те, що коли ти закінчуєш вуз, треба придивлятися до своїх однокурсників і вибирати, з ким подальше дружити. Тому що, ну, хтось тих буде толковим юристом, і тобі в якійсь іншій сфері, ну, в твоїй, в іншій сфері. Тобі треба буде з ним, ну, неодмінно, буде ж якісь питання, які треба обговорити. І коли ти кажеш, а як це робити? Я не знаю. Тому така ситуація, що, ну, лише за все спитати далі, людина, яка знає. І вона швидко тобі пояснює, що доступно, скоріш за все. Значить, більше часу буде теж, коли сам будеш шукати. Але, напевно, це дня не довше затримується в голові. Так, ну так. Ну, дивіться, коли мене, наприклад, розташування молодий юрист, я розказую, що він отримає якесь завдання, яке він не знає, як робити. В нього повинні бути якісь алгоритми його вирішення. Перш за все, він сам сидить і копає. Але якщо він не виходить, він повинен прийти до мене з якимись питаннями. Після цього є ще якісь варіанти, спитати ще когось. Ну, я так. Спрощено розказували, але ну, зрештою так. Скажіть, будь ласка, чи займаєтеся спортом? І чи як спорт впливає, ну якщо займаєтесь, так, на взагалі життя, на думки, на роботу? Я не займаюся спортом. Але так. Ну, в такому нормальному розумінні, в моєму розумінні займатися спортом, я не займаюся, раніше займався, баскетболом займався. А зараз, ну, просто такий режим роботи, я себе це виправдовую внутрішньо, такий режим роботи, що він не тримає форму нормальну і так. От. А взагалі, звичайно, так, повністю, кажу, що треба виділяти на цей час, і це точно допомагає трошки навести порядок на думку. Треба займатися спортом. Звучить тобі таке питання, але ну, я для себе особисто думаю, що мені, я все можу зрозуміти, хочу займатися лише практикою, я хочу вести ще паралельно якусь теоретичну наукову діяльність. Чи займатися ви цим і ваше ставлення потрібно, не потрібно, чому, як, коли? Ну, бачите, у мене був такий період, аж коли я закінчив НБУ і прийшов працювати на кафедру і паралельно працював в Дніпрі. Ну, щоб розуміли, це була повна ставка там і там. Тобто в мене було півдня, я проводив в університеті до обіду, потім до ночі на роботі. І так було 5 років. І паралельно наукова робота була в вигляді написання дисертації, яку я написав, але не захистив. Коротше, в цей момент, коли треба було вже на кафедрі ми пройшли етап коли, передзапису, да, я зрозумів, що потрібно цей режим поєднував і викладання, що на роботі було дуже багато роботи, було суди. Собі були не в Києві, тобі не треба було їздити, а хто мені тут замінить, я всього лише сидів на кафедрі, саме молодший. І тому, так, я намагався це поєднувати, але, ну, чесно кажу, я не отримую цього задоволення от від цього поєднання. Від викладання, так, мені дуже подобалося викладання, тому що було всього лише семінарів. А єдине серце, звісно, що мені подобалося. Тому я думаю, що можна поєднувати, якщо ви так влаштуєте свій графік, і ну, робота буде дозволяти тут
то практика буде дозволяти. Але ну, точно зосереджуватися тільки на одній науці, ну, мені здається, що якщо ви цивіліст, це буде малувато. Ну, життя задає значно цікавіше питання. І воно може навіть якраз підкинути дуже цікаві теми, мені здається. Так, тому так, да, можна поєднати щось. Можна. А чи треба, то що Віктор робити? Повернувся до обласної важної теми, якщо можна. Ви вже мінімум у двох фірмах є керівником практики. І от як би ви характеризували свою діяльність? Тільки не одне часто. Не одне часто. Як би ви характеризували свою діяльність на цій посаді і свою роль? Як розігруючого баскетболу, який задає топ всієї гри, чи як центрового, на якого грає весь департамент, вся команда? Ну, якщо говорити там, баскетболі там є 5 номерів, да? Ну, центровий це 5 номер, а я грав за правило 4. Ну, тобто те, що і паси отримує, і роздає паси, і забуває. Ну, там не можна по-іншому. Тобто, якщо в тебе є навіть невелика команда юристів, ти встигаєш на всіх позиціях. А, ну, особливо нюанс в тому, що ти ж не тільки робиш юридичну роботу. Чи значна частина спілкування з клієнтами, от то, чого позбавлені є право аналогі юристи, ну, починають роботу, да, фірму. І може і на щастя, тому що не завжди це найприємніша історія. От, і там може бути, тому що всі люди різні. Так. Великий офіс займається, це такі due diligence, такі великі проєкти.
моделі оплати, ну, білінг насправді значно менш поширеніше. Тепер більшість це фікс кеп або просто фікс кеп. Але я дуже всі ведуть білінг, оскільки ніхто від цього не може піти, що у нас є 8 годин, да, робочих мінімум, і ми їх на 6 витрачаємо. Нещодавно було опубліковане гарне дослідження Legal Trends 2017, американське, і вони там показали, що оплачування години юриста не займає, ну, не перевищує 30% всього часу. Якби не хотілося надувати щоки і казати, що от це США, в Україні де юристи, це класно, допомога. 30, не більше 30%, а деякі 25, 22, 20, наприклад. Тому, це знаєте, як на тему, коли десь трохи тому я думав, що такі ж таким правом займатися, вибирати, казали тоді, що треба брати кримінальне. Чому? Тому що люди завжди платять за своє здоров'я, життя і майно. Завжди платять. Ну, це цивільне право, тому таке. Які справи вам найчастіше зустрічаються в сфері IT, IP права? Ну, я маю на увазі, це авторське право чи право промислової власності. Ну, давай. Не зараз десь порівну. І, ну, десь три частини порівну. Авторське, патенти і оригінальні марки. Десь приблизно порівну. Ці три частини. Тому що право промислової власності власне найчастіше, так? Ну, це знаєте, це ж... Я просто... Для мене поняття про промислову власність – це якісь таке... Ну, воно підтримується за тебе. Так, я кажу, що патенти на виникнення корисної моделі і промислові зразки. Третинка десь торгівельні марки, третинка я все правда. Тоді наступне питання. Які справи вам найбільше не подобаються, на якісь гаузи найбільше не подобаються? Ну, наприклад, там, не знаю, реєстрація, промислова зразка, ви не говорите, де займаєтеся цим, чи воно подобається, чи ні? Ну, скажіть, дивіться, якщо ми говоримо про реєстрацію якихось звичайних об'єктів, то, звичайно, це доволі нецікава справа. Мені цікаві такі складні якісь, тобто є, ну, очевидно, є проблема, є буде конфлікт, і треба придумати, як це зробити так, щоб це посилити позицію клієнта. Тому, ну, тут просто, да, просто зареєструвати це. Це патентні повірення цим займається. Це вже так, ну, я раніше це, від того, як ми були клієнти, коли Міра писала патентних повірень. І тому вибирали, ну, дуже уважно вибирали, дуже детально. Знову ж таки, через те, що хочеться, щоб це було, ну, як кажете, в цих описах юридичних фірм, tailor-made. Тобто, ну, так, щоб це було якийсь особливий підхід для тебе, а не якісь масові фабрика, яка штампує під ці всі об'єкти. Ти хочеш зареєструвати це, воно явно буде погано, нічого тобі не дасть. Реєструй. Ну, з клієнт платить, ну, тобто, таке. А так, не знаю, ну, із, якщо з цих трьох частин відкладав, то для мене найслабшим місцем є патент на винаходи і корисні моделі. Я менш за все з цим займався, і тому, ну, мене це викликає більш за все складнощі, коли виникає спір, треба проаналізувати це питання, тому що, ну, в мене менш за все досвіду сам. В торгівельних марках дуже багато, і філософська, і авторська марка. Тому там лише. Є дуже які речі, як селекційні десятки. Що ти розповів? У нас національна людина, яка стосована судовим експертом в цій спеціальності. Скільки важливо, ну це дуже важливо, це факт. Юридичний юрист, якщо юрист, юрист це маст. Але наскільки є сенс займатися вивченням і за курсом з репетиторами самоосвітою до того, як ми приступимо до юридичної діяльності безпосередньо? Чи це все буде просто, як то кажуть, круг до около, а врешті треба знову навчатися на практиці? Чи самоосвіти під час здійснення юридичної діяльності вистачить? Може не вистачити, і залежить від роботодавця. Бо є такий роботодавця, який вимагає, щоб у вас вже була гарна бігалізація. А є такі роботодавці, яким вистачить вашого рівня англійської, і ви будете просто підтягувати. Тобто тут треба орієнтуватися скоріше. Ну, якщо ми говоримо про міжнародну юридичну фірму,
як правило, буде високі вимоги до... Власне, у вас буде чи не найголовніша сильна вимога, це гарний розвивач. А всі інші, ну, юридично будуть розуміти, що не також головний юрист, звідки власне навчився буде. Але це буде. А якщо буде якась інша вимога, то можна дійтися такою далі потім під час навчання. Тобто, ну, а якщо з вашого досвіду, наскільки довго з просто хорошими англійською, ну, складає часу, щоб увійти в курс юридичний? Якщо ми говоримо, наприклад, зараз систичну українську фірму, яка іноді виходить на зараз, ми потрібно накладати, в принципі, українську. Ну, тоді, напевно, звичайно, англійською без глибокого відео, напевно, вистачить на початку, ну, для початку, да? А далі, звичайно, треба працювати, да? Це почитати. Головне молодий юрист, вам основне треба читати і писати. Багато читати, ну, і там, ну, і писати. А, ну, до вашого, ну, до клієнта не будуть допускати. От, потім вже будуть там переговори брати, ще десь на зустрічі і так далі, так далі. Тоді вже буде і свій. А так, от, в основному читати. Тому на це треба працювати. Питання? Так, я знаю, що формуються з практики, і це допомагає їм більш раціонально використовувати ресурси. У нас закони формують частіше за все теоретики, і через це інколи бувають колізії. Як часто ви зустрічаєте практиків, які якимось чином впливають на законотворчий процес? Чи зустрічаєте взагалі, чи ви таким займалися? Практики, які беруть участь у створенні законопроекту, да? Да. Так може працювати. Ну, да, найчастіше останнім часом, ну, все частіше останнім часом підключають практики. Я навіть брав пару разів участь в експертизі і доробці законопроекту. Ну, насправді, це не часто виходить в такому вигляді до фіналу. Хтось там робить невеличкий тюнінг, потім тюнінг на тюнінг, ну, цього тексту. І вже, можливо, там і думка та була, яка закладена позитивно, вже нівелювалася. Тому, бачите, у нас немає нормального обговорення законопроекту. Це мені здається, це одна з головних методів. У нас немає цієї процедури, ну, їх зміни, коли навіть та ж сама судова реформа, коли вона голосувалася, багато про це писали, наприклад, у Фейсбуці точно. Про те, як в останній момент там з голосом носили зміни, які вже були відкинуті. Відверто, що не прозора позиція. От. А на яким ви законопроєктом працювали через СП? Ну, останній, як я пам'ятаю, це внесення змін щодо франчайзингу закон в цей кодекс. От. Але я думаю, десь він. Мене просто попросили звернутися, кажуть, це ж близька тобі тема. Я кажу, так, звичайно, кажи там нормально, як написав, чи не так. Я сказав, що можна змінити, тут можна. Так, все. А це офіційно проводиться? Це так вас попросили? Ні, я не був в якійсь групі розробників. Так, це була вже народний депутат, якого помічники там сотні чи тисячі, я не знаю, помічників. Неформальні експертизи. Да, так що. Ну, буквально вчора на Владі по пароні і був Юрака, який з юридичної фірми, який був автором цього законопроекту, внесення змін законопроекту права по пароні. То, ну, і сказав, що він пояснює, як він писав це. Ну, я справді дуже якийсь юрист, практик, дав пароні в закон. Хто там лобіював з іншим, так? Ми з вами знайомі в Фейсбуці. Замечательно. У мене два питання. Перший такий більш масштабний, а другий витікаючий з нього. Я не юрист, я дизайнер, художник. Вот, я, собственно говоря, столкнулась с ситуацией нарушения авторских прав, столкнулась с ней не впервые. Вот, и знаю, что с ней сталкиваются, собственно говоря, простые смертные дизайнеры, художники,
практически постоянно, на каждом шагу они не знают, как защититься. Это как бы факт. Вот. И, собственно говоря, первый глобальный вопрос – это по поводу перспектив. Как вы видите вообще возможные перспективы развития авторского права, как простому смертному дизайнеру, художнику, там, поэту, писателю защититься в нашей стране? И тут же вопрос отсюда же проистекающий. Я буквально сегодня уже опубликовала пост. В моем деле мне удалось добиться того, что возбудили уголовное дело. Вот, но на мой вопрос следствию, собственно говоря, что вы будете делать, мне сказали ничего, мы его через какое-то время закроем. Вот. То есть вот, пожалуйста, такой конкретный факт. Я своими силами я пытаюсь максимально все сделать. Вы в курсе, собственно говоря, вы комментировали статью, в которой также писали о моей ситуации. Поэтому вот такие мои вопросы. Спасибо. По первому вопросу. Ну, это такое общество. Тут, я могу позволить секрет ответить. Смотрите, есть несколько таких шагов, которые человек, который создает объект авторского права и собирается их коммерциализировать, да, должен сделать это. Первое, до того, как уже произошло нарушение, это запастись максимально надежными доказательствами создания произведения. Если это опубликованное произведение, ну, то всегда надо пользоваться бесплатной статьей 11 закона об авторском праве, презумпция авторства. То есть когда вы указываете значок C в кружочке, свою фамилию, дату, код первой публикации. Это, ну, в суде это работает так. То есть вы показываете эту опубликованную работу и говорите, я заявляю презумпцию авторства, вот презумпция авторства на это произведение, потому ответчик должен, если он считает, что вам не принадлежат авторские права, он должен это опровергнуть. Но вам уже ничего не надо делать. Вам не надо нести договора, регистрировать авторское право, еще. То есть вот это все не надо. Все просто. Если не опубликованное произведение, ну, тут, конечно, сложнее. Да. Ну, здесь надо хранить все оригиналы, там, разные версии, черновики. Там, но в любом случае, ну, это база. Надо позаботиться о том, что вы автор. Потому что, ну, с этого все начинается потом защита, когда вы обнаружили незаконное использование. Конечно, второй этап – это надо зафиксировать факт нарушения. Это посложнее. Посложнее, потому что, ну, особенно если это в интернете. Оффлайн вы можете купить что-то, сфотографировать, а тут у нас пока сложность с фиксацией нарушений в интернете. И те надежные методы, которые есть, там, они стоят по 5000 гривен. Ну, вы уже начинаете думать, стоит оно того или нет. Но вроде бы стоит, если посмотрите компенсацию нарушения авторских прав, да, что это от 10 до 50 тысяч минимальный заработный плат, минимальная 3200, соответственно, 32 тысячи гривен нужно, ладно, 5 тысяч можно потратить и фиксировать. Ну, такая же. Ну, и мне кажется, это конкретно вот такой вот вопрос, вот вы решаете себе. Стоит оно того или не стоит, если уже есть нарушение. И, конечно, поиск ответчика – это еще отдельный квест. Опять-таки, из особенностей интернета. Нас никто не способствует установлению надлежащего ответчика. Никто. Это все – это спасение утопающих. Дело в основном утопающих, потому Поэтому каждый раз, когда эта ситуация возникает, человек думает, а стоит ли мне на это тратить свои силы и деньги? И думает, наверное, не стоит. И все, это осталось безнаказанным. У нас не очень развита ситуация с пробоной юридической помощью. Потому, ну, если бы она была там, на нормальном уровне, можно было бы, да, представить, что часть этих людей, которые не понимают, что поручить это все юристу и заплатить за это. Юристы, знаете, они такие, они же юристы жадные. Они говорят, мы же учились столько лет, мы работали, что мы будем за копейки работать. Поэтому, а есть, ну, как говорят, хорошо, если повезет найти юриста, который скажет, я за часть взысканного буду работать. Да, success fee, да, например, там, вот 32 тысячи гривен я взыщу, например, половина моя. Окей, все, вроде расходы покрылись, там, как-то там,
Ну это же надо еще взыскать. И украинские юристы, которые пробовали взыскать, не понимают, что это как бы все плохо. Это еще не доходя до вопроса по уголовному, по заявлению касательно уголовного преследования. И ну, в этом беда, потому что не могут дизайнеры заменить работу юриста. Не могут. Они делают свою, создатели, да, объект права, авторского права, они делают свою работу хорошо. А у нас тут есть пробел. То есть они делают работу свою хорошо, юристы вроде бы делают свою работу хорошо. Но вот есть пробел. Я минимально использовал уголовно-правовые способы защиты в своей деятельности. Минимально. То есть иск, вот. Иски работают в Украине. Маши и медведи, 500 дел и 1000 дел, я не знаю, сколько их там за эти последние 4 года, просто колоссальное количество, к ним присоединилась Гопчинская, к ним присоединилась Казаки. Вот. Ну, отлично, они взыскивают компенсацию. Вот. Это все работает. Потому что иногда даже too much. Вот, как мне кажется, потому ну, вот то, что работает в Украине, это гражданская пропуск. А по поводу уголовного, да. Это не исключение, то, что называется. Аня у нас так вышло, да? Да, ну видите, вот это тоже с такой культурой, да, мы юристы делаем какую-то часть работы про бону. То есть это и социальная такая функция, и потенциальный клиент, то есть клиент может прийти маленьким таким, да, неизвестным, да. Но он пришел, ты ему помог. А потом он там через год, через два, он стал известным. И он придет к тебе, потому что он же помнит, у вас отношения, потому что все равно юрист и клиент это отношения. Документы ничем не замените, и рейтингами, и пиаром никогда не замените. Это все это отношения. И тяжело их наладить хорошо, и я не испортить моментально. Вот. Потому что такая история. Ну, здесь чисто мой интерес вопрос. Ваш самый известный клиент из тех, что можно назвать. Я вспоминаю, какие можно. А, Сарбовский с тех, что можно. Эти, что вы знаете. Вот. Но те остальные, которые вы точно знаете, не могут. Это может быть длинно звучит, а
людина забуває якісь завдання, яке вона не витримує дедлайн, це теж невиважність. Якщо вона не робить висновки з тих зауважень, ну, вона каже, протягом людини зробити договір, так? Чи що це там буде? Вона приходить, приносить мені цей документ. Я разом розбираю його і відміти десь виправлення, які треба зробити. Пояснив. Ну, окей, ну, ясно, що не може не зразу все зрозуміти. Ну, дуже молода, вона ще ж не має такого зуміння. Все, сюди вона внесла 5 з 50 і приносить мені цей документ. Я зразу бачу, ну, я ще й дві додатково побачив вже, коли ще раз подивився. Але ті 5. І вам ці дві додатково, це моє питання. А ті 5 чому не внесла? Чи не вніс? Ну, добре. Один, так. Да. Я допускаю, що може один не погоджується, вона тебе протестує. Або не розуміє. Тоді треба запитати. Запитати і отримати відповідь, пояснення. Якісь там посилання в Google чи куди ще, де можна зрозуміти, що, ну, якщо, знаєте, якщо немає часу пояснювати, треба терміново зробити документ, ти просто кажеш, давайте зараз робити, як я тобі кажу, а потім ми з тобою поговоримо, коли буде час, і розберемо цю ситуацію. Ну, ладно, сходи, треба зробити. От. І... Що ще? Це справді багато таких моментів. Багато таких дрібних, таких простих моментів. Простих. Нічого в них такого унікального немає. Ну, може, всі інші школи не приватні. Наприклад, 3000 питань, ну, це пристосується вас. Дивіться, ну, наприклад, є завдання, там, від керівника, зробив, будь ласка, договір там, спеціальником, який буде на основі того договору замовлення. Ти переписуєш цей договір замовленням, вставляєш там деякі ремарочки, не так, як все сформульовано замовником, потім доносиш керівнику на перевірку. Керівник читає цей договір і відповідає. Добре, але зроби цей договір, щоб він був такий же самий, як і попередній з підрядником. Але ж у договорі замовником взагалі інше формулювання. Чи тоді робити? Виконувати вказівку керівника. У вас немає інших варіантів. Це ваш, якщо це ваш роботодавець, і ви погодились з ним працювати, то треба виконувати вказівки керівника. І краще тоді взагалі не сперечатися просто. Так, а що я кажу, за які вас аргументи сперечатися? Ну, в договорі ж замовником було так. Так. І? А в договорі з підрядником, який був, ну, наприклад, це додаток до договору, але він скопійований з попереднього додатку до договору. Так. Просто скорочена версія до цього договору. І там взагалі повністю скорочена версія, а в договорі з замовником йде така розширена версія. І ти переписуєш розширену версію. Так. Хоча, ну, на зміст договору воно взагалі немає ніякого відношення до нього. Так, добре. Каже керівник, зроби так. Ви розумієте його задання, чи ви не погоджуєтесь? Якщо ви не погоджуєтесь, то скажіть, поясніть коротко, скажіть, що так, я це зробила, тому що... Кажеш, ссилками виділили такими червоними, жовтими, різними кольорами? Ні, я не про ссилки, я про спілкування. Ти ж ссилки зробили, вам не зрозуміло, навіщо це робити, так? Угу. Ну, так задайте це питання, ні, я не зрозуміло, навіщо це робити. Далі два варіанти, або поясніть, або що? Ну, якщо не хоче пояснювати, то скажу, я сказав, так зробив, значить зробив, все. Просто зрозуміло. Якщо пояснити, значить тоді можна поспілкуватися і... Дивіться, якщо ви бачите, що керівник явно робить якусь помилку, треба про це сказати. Треба про це сказати. Скажіть, ну, мені здається, що це неправильно. Тому що, і коротко, якщо він не захоче вас слухати, ну, ви чесно зробили це, да? Ви сказали, потім не буде питань, що ти мені говорила. Ти ж бачила, що це якась людина. Ну, всі люди, рада кого ж нести. Ну, просто потім така ж сама ситуація, знову, це ж самий замовник, але інший, ну, це ж самий підрядник, але інший замовник. І тоді, коли ти вже робиш по зв'язку попередньо, я ж попросила зробити з договором, який схоже на договір замовником. І ти підходиш до керівника, і вже говорить, але ж попередньо ми зробили такі зауваження, щоб я це скоротила. Що тоді робити в таких випадках? Ну, якщо вам не подобається ця ситуація, глобально, значить треба міняти роботу. Ні.
бывает и бывает. Лишь к вам, мы все люди, и я помиляюсь. И для этого я не делюсь заданиями своим коллегам, молодшим, которые могут мне что-то сказать, что что-то не те, давай еще раз подумаем. Ну, бывает, и таки бывает, что треба зробити так, как я так сказал. Ну. Як ви вважаєте, яка мабуть структура юридичної фірми Вертикальна, коли є чітка ієрархія якоїсь там влади головний, ті, хто проєктовується, чи вертикальна, коли є просто там ментор, тих, хто в нього вчиться, і всі мінітори рівні? Ну, такі. Ну, перш за все, від тих, хто рулить у фірмі, не залежить, є ті, кому зручно вертикально, і ті, кому зручно горизонтально. От він буде відбирати собі людей, які впишуться в одну, або впишуться в іншу. І все. Комусь є якось значить, я це нормально, коли людям зручно, коли вони керують. Да, так, так легше. Розумієте, коли вам сказали, роби так, і все, ти робиш так. А потім сказали, ні, так не роби, роби інакше. Це ти робиш. Ти не береш на себе відповідальність цієї. А якщо тобі довірили відповідальність, це трошки так напрягає. Треба задуматись, треба. Ти ж думаєш, ага, мені лише більше. Але це просуває тебе далі. Для мене це було дуже важливо. Коли я прийшов на одну із робіт, мені керівник сказав, що він нічого не розуміє, хто я власне. Тому він буде покладатись повністю на мою думку. А до цього в мене завжди був керівник, який мене страхував, перевіряв. От. І цей момент для мене був ключовим для юриста. Я в цей момент зрозумів, що все, тобто за мене немає страховки, немає старшого, який мене перевірить і вкаже, що помилки. Ці помилки допомагали компанії. Це мене змінило. До цього я робив дуже багато помилок, бо я знав, що там завжди ж є старший юрист, який перевірює. От. Це такі, ну так, по-різному буває. Ну, мені здається, коли з тобою діляться відповідальність, це дуже гарна можливість для росту. Тобто завжди наявність там керівника, вона розслабляє. Стримує. Я думаю, що йде. І ми ще забули про пробону. А що ви думаєте про інститут медіації? Чи потрібно говорити в Україні? Ну, саме на обов'язковому рівні, коли для того, щоб подати справу до суду першої інстанції, ну, в більшості справ потрібно спочатку пройти інститут медіації. Я думаю, що будуть гарні медіатори, і люди будуть ділитися досвідом, популяризувати це, ті, які прийшли, то повністю за. Тут, перш за все, як і суд від суддів залежить, так і цей інститут від медіаторів. Тобто, якщо там ті ж самі судді перекваліфікуються, обучаться стати медіаторами, то і будуть якісно виконувати свою роботу. Так, я думаю, це буде класно. Знову ж таки, там встановити там ціну позову, до якої це там обов'язково і так далі. Тому що буде. Чому? Ну, чи тривають поліція? Перелітні до трохи, так? Що ви скажете? Ну, все дуже очікувало. Так. Скільки справлятися з першими помилками на роботі? Як ви переживали ваші перші пораси, так? Нормально звучить, правильно? Слухайте, я дуже сильно переживав. Я думав, що я тут вчитися. Є моменти, може бути тупий, я ж там розумний, я ж вчитися, але нічого не помню. Ну, я там, так, що не вчитися, так сказати, працювати. Це все. Тому це не одмінно. Просто не треба зацікавитися цим, але висновок зробили, ага, значить, я не уважно. Слово уважно читати. Значить, чому я тут цей пункт написав, воно тут взагалі не ліпиться. Треба було зрозуміти, що воно ліпиться з попередніми трьома пунктами, да, які там були, які можна читати, зрозуміти. І це треба час. Звичайно, треба пройти, зрозуміти, да. Але, ну, в мене було головна преграда і дискомфорт, що я не вже тут. Так. А чому тут? Тому що ми не знаємо сьогодні. Немає ще знань, скільки досвіду, щоб відчувати себе в хаті. Ну, звідки можна
Тому для цього треба, от, дві колеги, які брали вже з першого моменту курсу, а не перемогли зіграли. Це дуже гарна штука. Тут треба справити щось таких заходів. Тому що ти ж виходити на конференції, на школи, це все добре, але це все пасивне сприйняття знання. Да? Коли вам хтось розказує, ви це слухаєте, там, що записуєте, бачите і все. Далі, можливо, записали якесь джерело і трошки почитали. А мудкорти, мені здається, я просто дуже радий, що називається мудкорт. От, і він просто дає можливість, ну, реально працювати як юрист. Коли ви працюєте над справою, ви працюєте на позицію, і як позивач, як відповідач, ви готуєтесь, ви пишете документ, ви виступаєте. Ну, може прийти шлях міні-справи і помилок. І от у нас колега була така ситуація, в фіналі я накричав. Мені соромно, якщо чесно, це я хотів вибачитися. Тоді, але тоді якось ми з головою перемогли, вже було дуже вибачення. Але я потім думав, я випомучував, тому що наша реакція себе повідомити, як емоційно було. І може дівчата тоді теж тоді думали, блін, що. Тому мені здається, що це гарна була школа така для юристів. Коли ти зробив помилку, ти тобі сказали, ти якось прижив далі щось. Що далі? Гарне питання. Це було найкраще питання. Що скажете, правильно чи ні? Можливо, ми вже подякуємо, так, нашому. І я вам дякую. І Іларіон Михайлович, ми в стінах нашого гарного університету. Все-таки хочемо подякувати, що ви знайшли час в своєму щільному графіку, серед такої кількості великих справ. І все-таки в молодому поколінні сказали щось цінне. І ми сподіваємося, що кожен з них отримав відповідь на своє питання. І, можливо, інколи, знаєте, потрібний час в потрібному місці, сказане слово, воно насправді в майбутньому дуже допоможе. І це, як правило, не є такі навички більш професійні, а якісь особистісні. Тому і ми вас запрошуємо, ми розуміємо, що ви не такий випускник, як ви сказали, справді. Хоча, ви бачите, магістратура, я справді, це теж показник. Так, але я вас перетворю, я здобувачав. Далі нічого. Я в університеті більше працював, ніж вчився. Три роки вчився, а 5 років працював. Ну, взагалі, це надало. Тут військо рівні правді. Так, тому ми вас хочемо запросити в нашу асоціацію випускників юридичного факультету. Дякую. Приєднуйтесь, да. Вам така подяка від нас. Дякую. Дякую вам, дякую, Ярослав. Віртуальний процес. О. Давайте я знімаю. Якщо дозволите, якщо вас там не заважає. Ні, не, там нічого.